Це Львівський благодійний фонд «Надія для наших дітей та дорослих». Я займаюся діяльністю вже майже рік часу. За свій час я пам'ятаю, що ми десь плюс-мінус дітей 11-12 ми вже допомогли. І були суми такі небесні, що там і 70 тисяч гривень, і 30 тисяч доларів було, ми збирали на хворих дітей. А чому вирішили, власне, зайнятися такою благодійною справою? Мене привів мій однокласник. Він каже, є така благодійна організація. Я спочатку думав, що це якесь шахрайство, щось наподобі того. А це тоді ми збирали на Ерік Мосійчук. І коли прийшла його мама, дійсності, і там почала так дякувати в сльози за те, що ми робимо добру справу, то якось вже стало, що я зрозумів, що це дійсності все доходить дітям, все допомагає. І і став займатися. Я сам іноді, коли беремо там якусь дитинку нову, то я десь за місяць часу дзвоню до батьків і просто цікавлюсь, чи моя праця допомагає. А кому зараз допомагає? Борайко Максим. Він сам з Львівської області, Жовківський район. Хлопчику 4 роки, в нього ДЦП, епілепсія і вроджена вада серця. Йому на лікування потрібно 13,5 тисяч доларів. Ми всіма зусиллями стараємося якось допомагати.